Вітаємо з України. Новини на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. Сьогодні в Україні День гідності та свободи. Дев'яту річницю Революції Гідності відзначаємо в умовах масштабної війни Росії. Ми боремося ціною власного життя за вільну Україну. Віримо, що переможемо, адже наш народ міцний та незламний. Далі про головне на цю годину. Росіяни продовжують тероризувати мирних жителів Дніпропетровщини. Протягом ночі окупанти 6 разів обстріляли Нікопольщину. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Знову з градів та важкої артилерії гатили по 3 громадах – Нікопольській, Мирівській та Марганецькій. У Нікополі через обстріли отримав поранення 78-річний чоловік. Медики надали йому допомогу, наразі він лікується вдома. Після обстеження території рятувальники встановили, що ворожими снарядами у місті побиті 4 приватні будинки, автомобілі та човен. У Марганецькій та Мирівській громадах з людей, на щастя, ніхто не постраждав. Херсонщині – продукти та комунальна техніка, Миколаївщині – речі першої необхідності та харчі. Дніпропетровщина відправила гуманітарний вантаж до нещодавно деокупованих територій. Його збирала вся область. Долучилися Дніпро, Кам'янське, Кривий Ріг, Марганець, Нікополь, Новомосковськ, Павлоград, Покров, Тернівка. Зокрема, у 4 фурах, які прибули до Херсона – вода, борошно, дитяче харчування, рибні та фруктові консерви, тушонка, квашена капуста, крупи. Передала Дніпропетровщина 15 одиниць комунальної техніки та 5 автобусів. На Миколаївщину доправили 120 тонн продуктів. У 7 вантажівках – цукор, макарони, олія, заморожена курятина. Голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім зазначив, у Снігурівській громаді зараз немає електрики і не працюють морозильні камери. Тож гуманітарку розфасують на складі і розвезуть по населених пунктах. Насамперед ми отримали продукти харчування та речі першої необхідності. Техніка на зараз по пріоритету їде на Херсонщину. Тому ми запросили допомогу з інших областей, і це буде теж допомога, до нас приїде. Але ми зараз своїми силами допомагаємо, але допомога нам теж приїде. Тут є комунальний транспорт і комунальна техніка. У нас її дійсно зараз не вистачає, бо ми знаємо, що орки забрали велику частину нашої комунальної техніки, вивезли її, і на сьогоднішній день місто за цього знаходиться в колапсі, тому ми використаємо гідно, передаємо одразу всю цю техніку, передаємо військовій адміністрації міста Херсон, і вона буде слугувати за призначенням. Це саме важлива річ, яка потрібна бути тут. Слава Україні! Слава! 30 гривень за людину на добу отримують українці, які безкоштовно прихистили в себе переселенців. У Дніпрі заяви на компенсацію за жовтень подали понад 2000 мешканців. Щоб її отримати, власнику житла необхідно звернутися до районної адміністрації та надати документи на себе та тих, кого прихистили. Спочатку заяву подають на компенсацію, а потім щоразу упродовж 5 днів після закінчення звітного місяця. Дніпрянка Ольга прихистила родину з Харкова. Вже 2 місяці в неї живуть 3 людини – батько, мати і дитина. Тепер за законом Ольга має право отримувати щомісяця майже 2700 гривень компенсації. Звернулася до адміністрації Амурно-Дніпровського району, тому що мені сусіди підказали, що тут є компенсація за житлово-комунальні послуги для внутрішньо переміщених осіб. Додаткові гроші, які теж потрібні на оплату комунальних послуг, тому що в нас зараз все, як сказати, не дуже дешево. Ті, хто мають вільні квадратні метри та бажання надати їх переселенцям, можуть скористатися ресурсом прихисток. Таким чином і людям, що вимушено покинули свої домівки, буде де жити, і власнику житла буде простіше оплатити комуналку в опалювальний сезон. Власники житла, якщо вони бажають, це не обов'язково, вони можуть зареєструватися в цій системі прихисток. Тобто, якщо внутрішньопереміщені особи виїхали, в них більше не проживають, то внутрішньопереміщені особи через цю систему можуть побачити, що є власник житла, який бажає ще отримувати, розміщувати у себе людей, і звернутися до нього, якщо житло вже в нього порожнє.
Вранці були планові, наразі екстрені. На Дніпропетровщині оголошені екстрені відключення світла. Графіки складені раніше, наразі не актуальні, повідомляють в Укренерго. Тим часом у ДТЕК пояснили, у чому різниця стабілізаційних та екстрених відключень. Стабілізаційні або планові застосовують, щоб збалансувати енергосистему. Такі відключення ініціює Укренерго. Вони більш прогнозовані, тому є можливість скласти орієнтовний погодинний графік. З ним можна ознайомитись на сайті ДТЕК. Екстрені відключення, коли треба збалансувати енергосистему на більшу потужність, ніж передбачено графіком. Тому спрогнозувати, коли та наскільки ви залишитесь без світла, неможливо. Наразі комунальники роблять все для повернення світла в домівки мешканців області. Німеччина допоможе Україні відновити об'єкти енергетичної інфраструктури. Про це заявила міністерка розвитку країни Свенія Шульце, повідомляє Асоціація суспільного мовлення Федеративної Республіки Німеччина. Йдеться про постачання генераторів, ремонт ліній електропередач, магістральних водопроводів та газопроводів. Крім того, Рада директорів Європейського банку реконструкції та розвитку найближчим часом обговорить екстрений кредит для українського мережевого оператора «Укренерго». Кошти спрямують на відновлення української енергетики. Системи. Скурили першу цигарку, потрапили в пастку. В Україні 15% дітей від 13 до 15 років смалять. Більш ніж 18% курять електронні сигарети. Чи не щодня серед українських підлітків стає майже на 200 курців більше. Серед дорослих димить практично кожен третій українець. Це дані дослідження Всесвітньої організації охорони здоров'я, проведені у 2021 році. Про шкідливу звичку та чи можна зіскочити з нікотинової голки, Анастасія Вільхова розкаже. Ми летіли з напарником в самоліті Мілан-Москва з міжнародної регати. І ми знали, що на Олімпіаду нас не беруть. Я закурив, а він напився. Пан Олександр – курець з більш ніж 40-річним стажем. В молодості був успішним спортсменом, займався академічним веслуванням. Був і чемпіоном Радянського Союзу. Свою першу цигарку закурив, коли дізнався. Аби брати участь в Олімпіаді, треба з рідної України переїхати до Москви. Батьківщину лишати не захотів, натомість покинув великий спорт. Та куріння супроводжує чоловіка і досі. Я пробував. Кидав курити, потім знову починав. Останній раз, коли я кидав курити, я протримався 5 діб, а потім мене почало трусити. І в цей час зателефонував мені один товариш і каже, як здоров'я. Та кажу, щось мене трусить. Він каже, немедленно закури. І коли я зробив 2-3 затяжки, мене перестало трусити. Відразу кидати курити не радять і психологи. Фахівці діляться. Якщо це чи не єдиний елемент розслаблення, то шкода психологічному здоров'ю може бути більше, ніж наслідки від цигарок. Якщо ви дійсно, скажімо так, вирішили кинути палити, то подумайте, що ви ще любите. Бо одразу кидати всі свої звички дуже небезпечно. Це може навіть в цій ситуації спровокувати розлад настрою там, з депресивним типом. Тобто, якщо ви, наприклад, полюбляєте каву та цигарки, там краще кидайте цигарки, а каву можете пити, навіть підвищувати дозу. Так? Тобто, ніколи людина відмовляється від усіх залежностей одночасно. Залишається хоча б одну, яка дає вам насолоду. Щороку близько 8 мільйонів людей у світі, з них 85 тисяч українців, помирають від хвороб, що спричинило куріння. Тютюновий дим містить понад 7 тисяч хімічних сполук, з яких щонайменше 250 є токсичними. Хвороби дихальних шляхів, цукровий діабет, підвищений тиск та серцево-судинні захворювання. Далеко не повний перелік хвороб, що дістануться в подарунок курцю. При палінні виникає гіпоксія. Це коли вуглекислий газ заміщає кисень і починається кисневе голодування мозку та серця. Також є ризиком виникнення атеросклерозу судин. При палінні підвищуються погані ліпопротеїди, які відкладаються на стінках судин, що призводить до ішемічної хвороби серця, а в подальшому і до інфаркту. А якщо ви думаєте, що перейшовши на електронні цигарки, ви збережете здоров'я, то останні дослідження доводять – це не так. Вейпи і айкоси приносять більше шкоди, ніж звичайний табак.
Зіскочити з нікотинової голки можна, якщо поступово зменшувати кількість цигарет. Ще один прийом – віддати свої цигарки, щоб кожен раз доводилося просити. Ще один незвичайний, але дієвий метод – без вогню. Як він працює? Зараз вам продемонструю. Йдемо на перекур, дістаємо цигарку, клацаємо запальничкою, але не підпалюємо. Таким чином ви покурили, але без шкоди для здоров'я. А якщо і це не допомагає, то нагадайте собі, тютюнові компанії – чималі платники податків у кожній країні. Зокрема, в Росії, за даними ВОЗ, курить понад чверть населення старше 14 років, а це понад 30 мільйонів росіян. Тому швидко відмовитися від такого шматка своїх заробітків рітейлери не змогли. Тільки 2 роки тому 4 міжнародних тютюнових гіганти сплатили до російського бюджету близько 8 мільярдів доларів, тобто понад 12% від всього військового бюджету Росії за той рік. І хоча деякі тютюнові компанії і планують виходити з ринку РФ, та поки ні одна корпорація цього не зробила. Анастасія Вільхова, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». До уваги водіїв. Сьогодні на дорогах Дніпра та області туман. Видимість від 200 до 400 метрів. Рівень небезпеки – жовтий. Про це повідомляють в обласному ДСНС. Патрульна поліція, у свою чергу, нагадує правила під час руху в туман. Зокрема, треба зменшити швидкість. Вона має бути вдвічі нижчою, ніж протяжність видимої дороги. Наприклад, у разі видимості 40 метрів швидкість має не перевищувати 20 км на годину. Крім того, треба їздити, тримаючи дистанцію, без обгонів та випереджень. А ще користуватися правильно врегульованими протитуманками або ближнім світлом фар. І ще інформація наостанок. Сьогодні відзначають професійне свято десантно-штурмові війська ЗСУ. Вітаємо наших захисників. Ви завжди перші. Ви завжди готові до бойових завдань в екстремальних умовах. Ви там, де найважче. Ви пройшли особливий відбір і виснажливу підготовку. Ви еліта війська і гордість нації. Зі святом вас. Пишаємося вами. Залишайтесь відкритим і до зустрічі у наступному етері.